Законопроект про обов'язкове оформлення прав на земельні ділянки та сплату власниками податку на нерухомість забезпечить додаткові надходження до бюджетів органів місцевого самоврядування. Так вважає заступник голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. У столиці від нерухомості понад 10 тисяч земельних ділянок, на які не оформлено право оренди або власності. Ми ініціюватимемо законопроект, який зобов'яже власників нерухомості оформити земельну ділянку та сплачувати податок, оскільки на цій ділянці розташована нерухомість, що приносить дохід. За її словами, у законопроекті має бути закріплено максимально просту процедуру оформлення ділянки під нерухомість із мінімумом необхідних документів і максимально стислими термінами їх розгляду. Щоб оформити ділянку під нерухомістю, на сьогодні необхідно 55 паперових документів, причому вони можуть дублюватися і 17 разів зіткнутися з чиновниками або землевпорядниками. Від такої кількості документів і зустрічей бажання щонебудь оформляти та платити податки пропадає. Як зазначила депутат, грамотне адміністрування податку на нерухомість, ведення бази власників та взаємодія міста з органами ДФС дадуть змогу збільшити надходження до місцевих бюджетів порівняно із доходами від сплати пайового внеску, який відрізняється високим корупційним ризиком. Нагадаємо, Верховна Рада ухвалила закон про стимулювання інвестиційної діяльності, що передбачає, зокрема, скасування обов'язкового пайового внеску під час будівництва об'єктів із 2021 року.